Так. Минулого разу ми ввели поняття диференціалів для модульного додавання, вивели аналітичні формули для ймовірності таких диференціалів і певні властивості, що випливають з цих аналітичних формул. Показали, що кількість диференціалів з нульовою ймовірністю буде знехтовно мала, але не нульова. І загальна кількість для більш-менш прийнятних наразі розмірів блоку, вона все ж таки велика в абсолютному значенні. Ось. Значить, цей підхід дуже добрий, тому що в нас є аналітичне співвідношення, яке нам дозволяє щось робити. Але він виявився поганим з точки зору застосування до інших операцій. Тобто, якщо ми розглядаємо диференціали відносних сорок і саме операцію модульного додавання, через яку треба такий диференціал протягнути, то добре. А якщо щось інше, то погано. Ось, і сьогодні ми розглянемо більш універсальний метод. Власне. Матричне представлення диференціальних ймовірностей. Цей метод має суттєво більш широку сферу застосування, тобто їм можна охопити більше операцій, більше типів диференціалів, але він дозволяє лише розрахункові обчислення. Як ми побачимо далі, він дозволяє обчислити певну ймовірність певних диференціалів за певну операцію, але не дозволяє виводити якісь аналітичні залежності. Так, нагадаю, ми досліджуємо наразі XDP плюс, sort differential probability відносно операції модульного додавання. Ось. І знаходження цієї ймовірності зводиться до вивчення рівняння ось такого виду, де альфа, бета і гамма – наші фіксовані вектора параметри, x та y – змінні. І питання в тому, чи взагалі таке рівняння має розв'язки, і якщо має, то скільки? Якщо воно має розв'язки, то ймовірність на нульова, і дорівнює власне кількості розв'язків поділити на загальну кількість векторів x та y. Ось. Ще розглянути кожен окремий біт цього рівняння. Тобто маємо xi плюс альфа і плюс y плюс бета і плюс c і плюс штрих. А тут буде плюс c і програма і, де c і то c і штрих. Відповідні біти переносу, які виникають в цьому додаванні і в цьому додаванні. Ми це все вводили минулого разу. Наразі, замість того, щоб виводити певні булові функції для бітів переносу, ми просто їх подамо в найбільш зручному для обчислення виді. І будемо щось робити. Що саме робити? Фактично, обчислення зараз формулюю коректно. Якщо мені потрібно визначити певний результат цього рівняння, так, виконується рівність, не виконується рівність, то можна це діло представити у вигляді певного скінченного автомату. І цей автомат буде визначатись станом, що залежить від цих двох бітів. Тому що результати обчислення будуть безпосередньо залежати від того, чому дорівнює цей біт і чому дорівнює цей біт. І для різних значень цих бітів у нас будуть різні результати обчислення. У нас два біта, тобто чотири можливих стани, і в кожному з цих станів результати обчислення будуть вести себе інакше. Ось. Відповідно, я можу написати, що в мене біт це і, це просто y
і плюс це і мінус перше поділити на 2. Ну, я нагадую, від ПО, ой, так, що я малюю, вибачте. Це я знову поспішаю. Тобто наступний бід переносу, він з'являється, коли тут серед цих трьох бітів що не менше 2 одиничні. Так? Тобто сума їх більше за 2. Поділимо на 2, беремо цілу частину. Так? Так само буде з цим і плюс першим, зі штрихом, але тут буде більш складна формула. Які значення приймають альфа і бета. Ось. Ну і наразі можна представити процес обчислення. Процес обчислення всередині такого рівняння у вигляді певного графу, так, який буде залежати від того, чому дорівнюють конкретні біти альфа-іти, бета-іти та гамма-іти. І який описує перехід від усіх можливих значень C і C штрих у усі можливі значення C плюс 1, C плюс 1 штрих. Ну, по-друге. На прикладах, тому що без прикладів це все балаканина. Так, нехай альфа і дорівнює бета і дорівнює гамма і дорівнює мінус. Так. Розглянемо перший випадок, ну, два випадки з восьми розглянемо, ось цей найпростіший. Так? Ну що перетворюється ось це рівняння? Значить, всі альфа, бета, гамма дорівнюють нулю, то маємо xi плюс y i плюс c i дорівнює xi плюс y i плюс c i. Да? Відповідно, якщо c i не дорівнює c i штрих, то таке рівняння розв'язків немає. Тому що просто ця рівність не виконується для жодних значень x та y. А якщо це i дорівнює c і штрих, то розв'язками будуть довільні значення x та y. Тобто це рівняння буде мати строго 4 розв'язки. Але при цьому наступні біти переносу будуть різними для різних значень x та y. А тому якщо це дорівнює нулю, так, то бачимо, що при xi дорівнює y і дорівнює одиниці, ci плюс 1 дорівнює ci плюс 1 штрих дорівнює одиниці. Так, я може дуже швидко говорю, ви мене зупиняєте. Тобто, якщо ми розглядаємо ось таку ситуацію, просто підставляємо оці формули, бачимо, що ось ці два біти, це просто будуть x плюс y навпіл, що тут, що тут. Відповідно, якщо це дві одинички, то маємо там одиничку. Якщо це два нуля, або 0 та 1, то маємо там нулі. І аналогічно, якщо це і дорівнює, це дорівнює одиниці, то при xi дорівнює yi дорівнює нулю маємо, що наступні біти переносу дорівнюють нулю. А при всіх інших значеннях вони будуть дорівнювати одиничці, тому що одна одиничка там є. І щоб виник бід переносу, треба ще хоча б. Якщо не зрозуміло, кажіть. Ну, тут треба, щоб ви зрозуміли принцип, далі все буде і понеслося. Тобто ми вже підставляємо ці значення в ці формі. І дивимось, для яких x та y, які значення будемо одержувати. Ось, відповідно. Ось у нас іти стан, ось у нас іти перший стан. Стан визначається парою ci, ci штрих. Тут буде відповідно стан 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1.
І тут став 0-0, 0-3, 1-0, 1-0. Тобто, ну, ще раз, я просто став. Розглядається ось ця пара. І бачимо, що якщо в нас біти не дорівнюють один одному, рівняння не має розв'язків. Тому звідси та звідси, з цих двох станів, нема жодних переходів. Якщо ми потрапили в цей стан, і в нас саме виникла ось така комбінація бітів, то далі все. У вас є де обрубання всіх шляхів. З цього стану бачимо, що якщо x та y дорівнюють одиничці, ми потрапляємо у стан 1-1. І це конкретно, коли x, y дорівнює 1, y, y дорівнює 1. Тобто переходи всередині цього графу визначаються значеннями бітів x та y. Для усіх інших значень x та y ми зі стану 0-0 перейдемо у стан 0-0. Тому що тут оці наступні біти переносу будуть дорівнювати 0. Відповідно, маємо тут три стрілки, що відповідають трьом парам значень x, y. Тобто тут буде x, y дорівнює 0, y, y дорівнює 0, тут дорівнює 1, дорівнює 0, тут дорівнює 0, дорівнює 1. Тобто, ще раз, тут наше рівняння в бітах, ось це, буде мати 4 розв'язки, тому що всі можливі значення x, y будуть відповідати певному розв'язку. Але при цьому наступні значення бітів переносу будуть іншими. В трьох випадках це будуть пари 0-0, а в одному випадку буде пара 1-1. Так само в цьому стані, якщо x та y дорівнюють 0, ми повинні перейти в стан 0-0. А для усіх інших значень ми залишимося в стані 1-1. Ось буде ось така картинка. Значить, ще раз. Такий граф переходу виникає на ітому біті, якщо значення бітів альфа, бета і гамма дорівнюють 0. Якщо вони приймають інше значення, буде інша картинка. Ну, зараз розглянемо трошки більш складний випадок. Але тут, чи все вам зрозуміло? Ми для кожного стану беремо ці значення цієї штрих, підставляємо в ті формули, дивимось, які саме значення наступних бітів переносів можемо одержати і в скількох випадках. Малюємо відповідні дужки. Стрілки. Да. Добре. Тоді. Давайте. Так, я це все прибираю. Чому такий? Тому що він у мене є в конспекті, тобто я не помилюсь. Значить, знову переписуємо рівняння, яке в нас виходить. Маємо xi плюс yx 1 плюс ci штрих, це xi плюс yi плюс ci. Але тут вже, мабуть, треба писати ось так. Я тут цього не пишу, бо ну, це рівняння для одного біту, тобто там результати повинні бути однобітові, але тут ми вже переходимо до конкретних арифметичних співвідношень. Тому коректно писати саме, що це рівність за модулом 2. Порівняємо. Далі я кажу, що y41 – це не арифметичний вираз. Ну, його можна замінити на арифметичний вираз ось такого виду. Так. Ось. І що я з цього маю? Що, ну, якщо це все спростити, так, в мене x скорочується, y переноситься, тут буде 1 плюс c і 3, це буде 2y і плюс c і.
два ігрек, відповідно, також скорочується, скільки замовлено два. І маємо, що біти це і та цей штрих не можуть бути однаковими. Тому що якщо вони однакові, то це рівняння розв'язків немає. А якщо вони різні, то оскільки тут не залишилось ані x, ані y, у мене всі 4 пари x, y будуть розв'язки. Але при цьому... Але при цьому знов-таки в нас будуть інші значення бітів переносу, різні значення бітів переносу для різних розв'язків. Ну, давайте дивитись ситуацію, коли цей дорівнює 0, а цей штрих дорівнює 11. Так, тут, мабуть, треба окремо виписати, чому дорівнює значення наступних бітів переносу. Так, можна я тут трошки приберу, бо дошка маленька. Це рівняння нам вже не знадобиться наразі. Значить, дивимося на ці два рівняння, підставляємо ті значення, що в нас є. Значить, для ось цього випадку. Так, то коли ми фіксуємо ці значення бітів, цей штрих. У нас це і плюс перша. Це буде x, i плюс y, i на. А тут це i плюс перший штрих. Це буде x, i плюс, то буде y, xor 1. Я його одразу замінюю на 1 мінус y. І плюс одиничка. І ділити мало. Тобто це рівняння для наступних бітів переносу, конкретно в цьому випадку. Ось. Тому я можу одразу скласти табличку, просто таблицю істинності для наступних бітів переносу. Навпіл – це 0. А тут буде... А, так. Так, 0 мінус 0 плюс 2 – це 2. Ділимо на 2. Одержимо одиницю. Ось так виходить. Да. Наступний випадок. Знову підставляємо. Тут буде 0 плюс 1 навпіл. Знову 0. Тут буде 0 мінус 1 плюс 2 – це одиниця. Ділимо навпіл – це 0. Встигаєте? Тобто я просто підставляю всі можливі значення. Я дивлюсь, до чого воно приводить. Так. 1 – 0. 1 плюс 0 навпіл – це знову таке 0. А тут буде 1 мінус 0 плюс 2 – це 3. Ділимо навпіл – це одиниця. І останнє значення – 1, 1. 1 плюс 1 – це 2. Ділимо навпіл – це одиниця. І 1 мінус 1 плюс 2 – це знов таки 2. Ділимо навпіл – це одиниця. Тобто бачимо, що в нас в цьому випадку вже є три досяжні стани, лише зі станом 0,1. Якщо ми це будемо зображати, у вигляді графу переходу, цей стан 0,0, цей стан 0,1, цей стан 1,0, цей стан 0,1, і тут відповідно 0,0, 0,1, 1,0, 1,0. А, то що я бачу? Значить, ми наразі, ну, оці стани, їх нема, з них нема жодного переходу. Ми наразі розглядаємо стан 0,1,
І бачимо, що в двох випадках я перейду у стан 0,1. Тобто, раз, два. В одному випадку я перейду у стан 0,0. Перейшов. І в одному випадку я перейду у стан 1,1. От, якщо ми будемо розглядати ось цей стан, ну тут я трошки скорочу, бо я знаю відповідь, так? Ну, знову, ми просто підставляємо у формули поточні значення бітів переносу, одержуємо конкретні формули для наступних бітів переносу, перебираємо значення x та y, і там буде ось така картинка. Тобто вона буде симетричною відносно центру. І це не несподіванка. Попередня картинка, якщо ви бачили, вона теж була симетричною відносно центру. Ням? Так, що тут робиться? Чи вам зрозуміло? Якось. Ну щось. Тому я стверджую, ну, тобто розглядаючи ще наступні 6 випадків від конкретних бітів альфа, бета, гамма, я стверджую, що я можу перетворити процес обчислення імовірності xdp та, власне, знаходження самих x та y, які відповідають нашому рівнянню, таким чином. Ось оце в мене нульовий стан. Так? Я беру нульові біти альфа, бета, гамма і будую переходи між нульовим та першим. Да? Тобто це я обробив один біт. Потім я беру, значить, це альфа 0, бета 0, гамма 0. Так? Потім я беру перші біти. Будую тут матрицю переходу. Альфа 1. А. І так, ну, до n-1 біту, до останнього. Так, це я обробив нульовий біт, перейшов у перший стан. Вибачте, до n. Так? Ну, і тут будуть переходи, які визначаються бітами альфа n-1, бета n-1, гамма n-1. Тобто на кожному кроці сам перехід він визначається конкретними бітами альфа, бета, гамма. Для різних альфа, бета, гамма будуть різні такі графи. Тут маємо багаточастковий граф, який описує процес роботи певного скінченного автомату. Початковий стан у нас ось цей. Він відповідає бітам переносу 0,0. Оскільки на останньому біті в нас немає жодних бітів переносу. А далі дивимось. Ось у нас 4 фінальних стан. Так? Якщо ми дійдемо хоча б до одного з них, то це буде правильний розв'язок нашого рівня. Кожен маршрут на цьому графі він відповідає певній сукупності значень бітів x та y. Тобто тут буде маршрут для певних значень x0, y0. Тут маршрут для певних значень x1, y1 і так далі. Якщо ми можемо з цього стану дійти до цього стану, то цей маршрут відповідає певній парі x-y, чи розв'язком нашого рівняння. Тому загальна кількість маршрутів від цього стану до усіх фінальних станів відповідає загальній кількості x-ів та y-ів, які є розв'язком рівняння для xdp. Відповідно, ділю його на 4 ступені а, одержую ймовірність. Зафіксуйте це, будь ласка. То ще раз, на побудованому графі кожен маршрут із початкового стану 0,0 у якийсь фінальний стан, він відповідає певній парі розв'язків
xy. Причому дивіться, якщо в мене тут два ребра, ну то буде два розв'язки в цьому. Тут буде розгалуження. Так? Відповідно, ймовірність xdp дорівнює кількості маршрутів. Усіх шляхів з початкового стану 0,0 в усі фінальні стани, тому що нам не важливо, які саме будуть біти переносу, які вилазять за межі нашого вектора. Ми їх відкидаємо і все. Поділити на 4 в степені. Попереднім станом і наступним, завжди можу представити у вигляді певної матриці. Вона так зветься матриця двособіжності. Давайте я ось цей граф залишу. Переходи з попереднього стану у наступний, які визначаються з цими бітами альфа, бета і гамма. Про це буде матриця переходу. Аж го 8. Ну, 3 біти приймають 8 можливих значень. Матриця переходів. Вона в нашому випадку має розмір 4 на 4 поки що. Ось. І я говорю, що... Ну, це проще побудувати. Тобто ось тут у мене був випадок для матриці А 0, 1, 0. Альфа і гамма дорівнює 0, бета дорівнює 1. Так? Значить, стовпчики — це будуть попередні стани, рядки — це будуть наступні стани. Тобто, тут в мене йде нумерація по парі CI, CI штрих, тут йде по парі CI плюс 1, CI плюс 1 штрих. Чому так? Бо потім зручно їх множити буде. Ну і дивимося, що в нашому випадку зі стану 0,0 я не можу перейти нікуди. Тому тут буде 0, 0, 0, 0. Зі стану 0,0 я нікуди не переходжу. Так. Зі стану 0,1 я можу перейти у стан 0,0 один раз, у стан 0,1 два рази, у стан 1,0 жодного разу і у стан 1,1 один раз. Ням. Просто за графом дивлюсь, куди і скільки раз я можу перейти. Зі стану 1,0 я перехожу сюди один раз, сюди 0 разів, сюди 2 рази, сюди один раз. І зі стану 1,1 я нікуди не переходжу. Такі матриці, так, їх всього 8, їх можу запам'ятати. І маю теорему.
Це той самий Ліпма, але вже наступні роботи, 2002-2003 роки. О, нехай у нас є диференціал відносно модульного додавання. Тоді його імовірність може бути обчислена у такий спосіб. Це буде 1 на 4 в степені n. Переходи побудовані для XDP, як ми це показували. Ось. Ням. Значить, що відбувається насправді? Оцей вектор каже нам, що ми починаємо в стані 0,0. А інші стани нас не цікавлять. Коли ви множите на першу матрицю, то це буде кількість шляхів. То ви держите вектор, так, з чотирьох координат. Кожна координата відповідає кількості шляхів із цього стану. Кожен з можливих станів після першого біту. Множити ще на одну матрицю, маєте кількість шляхів у кожен стан у другий, після другого біту. Множити, доходите до сюди. Маєте вектор. Кожна координата – це кількість шляхів з початкового стану 0,0 у кожен можливий фінальний стан. Множите його на цей вектор скалярно і ви просто додаєте всі координати одна до одної. Тобто обчислюєте загальну кількість шляхів. Ну, а загальна кількість шляхів ділимо на 4 в степені n, одержуємо імовірність, що для заданих альфа, бета і гамма випадкові x та y будуть розв'язками цього рівня. Ось. Ну, тут, здається, дуже все. Ні, ну не просто, звісно. Це я гарячкую. Так. Зафіксували? Тепер зауважуємо. Це суттєве зауваження. Побудований нами автомат, ну ми його не будували як автомат, ми його будували як граф обчислення. Так? Він не є мінімальним. Тобто його можна мінімізувати. Зокрема, якщо побудувати усі графи переходів, то усі 8, то там чітко видно, що воно симетрично відносно центру. Тобто стани можна ототожнювати, з цього нічого не втрачається. Стан 0,0 та 1,1 можна ототожнити. Відповідно, стан 1,0 та 0,1 так. Розглядати матриці не 4 на 4, а матриці 2 на 2. А це, ну, більш приємно. Обчислювати менше. Ось. Далі ми побачимо, коли будемо загальний фреймворк для такої роботи виписувати, що в деяких випадках побудовані автомати можна мінімізувати, а в деяких не можна. Ось. Якщо можна, ну це добре, ми зменшили собі кількість обчислення. Ну і власне, Ліпма в роботі своїй, він не матрицями, він 4 на 4 оперував, він одразу будував матриці 2 на 2, і тому воно було трошки незрозуміло, якщо особливо не в темі. Ось. Перехід насправді простий, ми його побачимо через одну лекцію.
Тобто ми будуємо автомат, який є, і запускаємо стандартну процедуру мінімізації автоматів, викреслюємо всі стани, які на досяжні, і ототожнюємо всі стани, які ми не можемо розрізнити між собою. Ось. Ну і для XDP така процедура дає результат. Ну, власне, ось ці стани можна ототожнити. Ось. Yeah. Ось цей фреймворк. Ну, це ідея. Насправді Ліпма він оперував матрицями, формальними граматиками і генератрисами у певних послідовностях, також формальних. Ось. Потім Муха і Велічков показали, як з цього зробити просто обчислювальний фреймворк для довільних імовірностей, довільних функцій, якщо їх можна представити певним спеціальним чином. Яким саме? Ну, знов-таки, через одну лекцію. Ням. Так, тоді зараз перерва.